яка Україна обрала для себе в напрямку вступу до партнерства «Біаріц» – це рівноцінне батьківство. І так це чудово, що відтепер татусі також можуть йти у декретну відпустку на 3 роки, як і мами. Раніше це було тільки похідне право для тата після мами. І також чудово, що зараз вже діє закон про 14-денну оплачувану відпустку для батьків після народження дитини протягом 3 місяців. Це все про права. Але як користовувати свої права, кожен буде вирішувати сам. І мені здається, що цей вибір має бути свідомим. Коли сьогодні ми будемо говорити багато про свідоме батьківство, про долучення тат до догляду за дітьми, про рівноцінні обов'язки в родині. Але я би хотіла зупинитися в першу чергу на емоційній складовій. Тому що 80% чоловіків, коли згадують про своє життя, 80% з них шкодують про те, що замало часу проводили зі своїми дітьми, коли вони були маленькі.